Веселева позиція була рубити Європу тут. І він коли був на Майдані, він мав з собою студентський. Ось він тут. Всі мають студентський. Так і Василь взяв його з собою. На цьому студентському його кров. Кров, яку він пролив за вільну Україну. Щоб загарбник втік. Тому ми не маємо права забути, бо ця кров, яку пролили наші брати і сестри, вона свята. Слава! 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 29-го на 30 листопада 2019 року. Вночі о 4-й годині ранку в Києві відбувся силовий розгін Євромайдану. Це дійсно було руками Беркуту, але з наказів президента, міліціонерів і всіх силових структур. Проте, мушу не з прикрістю констатувати, що ніхто не поніс відповідальності. Завершили ми біля стели, стели Героїв Небесної Сотні і стели нашим воїнам. Дивимося їм в очі і не маємо права жити так, як жили раніше. Повинні бути гідними. Я вдячний всім студентам, які вийшли сьогодні в сніг, в холод, але всупереч всьому пройшлися ми містом, нагадали, що ми є, що ми рухаємо цю країну.